Спалювання рослинних залишків є порушенням законодавства України, завдає шкоди людському здоров'ю і навколишньому середовищу. За це передбачений штраф у розмірі від 170 до 1190 гривень. Подробиці у сюжеті. Шкода від спалювання листя і сухої трави велика. Кожен, хто спалює, отруює себе і всіх навколо. При згоранні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільняється біля 9 кілограмів мікрочастинок диму. Разом з димом в повітрі утворюються пестициди та радіонукліди, накопичені рослинами протягом року. Шкода від спалювання сухої рослинності і листя надзвичайно велика і багатогранна, і не кожен замислюється над наслідками такої діяльності, тому буде доречно наголосити саме на шкоді від спалювання листя сухої рослинності. Так, при таких діях, при спалюванні сухої рослинності і листя, надзвичайно важлива велика шкода надається навколишньому середовищу. Окрім безпосередньої шкоди людському здоров'ю, спалювання рослинних залишків становить суттєву загрозу для природи. З листям згорають корисні комахи, руйнується ґрунтовий покрив. Нерідко разом з листям горить сміття. Це спричиняє ще більш забруднення атмосферного повітря. Окрім того, разом із димом, який виділяється навколишнє середовище при спалюванні листя, виділяються і такі сполуки, як діоксини. Це одні із найотруйніших для здоров'я людини сполук. Додаткова небезпека полягає у тому, що разом із листям горить і безліч різноманітного сміття, яке суттєво, посилюючи забруднення навколишнього середовища, негативно впливає і на здоров'я людини. Найкращою альтернативою спалювання листя є компостування. Кожен власник присадибної ділянки на своєму господарському дворі може зробити компостну яму, зберігаючи в ній рослинні залишки. В результаті не буде забруднюватись повітря, а за півроку кожен матиме власне безкоштовне добриво.